Мене завжди цікавили усілякі теми про правильне харчування, зв'язок харчування і здоров'я людини. І досліджуючи усі ці питання, я зрозуміла, що наше здоров'я в першу чергу залежить від того, що ми їмо. І сьогодні із доктором Аюрведи Тарасом Зінько ми поговоримо на солодку тему. Про цукрозамінники, про те, який мед корисний, а який не бажано вживати. Про те, чому ми так обожнюємо солодке, скільки грам на день і коли саме можна з'їсти без наслідків для здоров'я. І що із солодкого можна вважати найбезпечнішим для нас. Чесно кажучи, відповідь, як на мене, дуже проста. Тому що солодкі продукти, взагалі солодкий смак, знаєте, це смак дитинства, як говориться, перший смак, який ми відчуваємо взагалі, коли ми тільки народжуємося, тільки появляємося в цьому світі, це є смак маминого молока і смак, відповідно, лактози, молочного цукру. І що цікаво, що наші рецептори, вони так відначально налаштовані на солодкий смак, тому що згідно з принципами Аюрведи, солодкий смак – це смак, який він дає задоволення, смак, який насичує, смак, який будує тіло. Коли ми подивимося, який смак мають всі найбільш поживні речовини, вуглеводи, ті ж самі білки, жири, то вони мають смак солодкий або близький до нього. Так само солодкий смак, він є дуже важливий для боса нашого організму, для основного органу нашого організму – це для мозку. Наш мозок і наше серце, воно живиться тільки глюкозою, нічого іншого воно не визнає. Відповідно, солодкий смак є домінантним для мозку, і цей смак є настільки якби важливим, що мозок, коли рецептори на язику доносять до нього сигнал, що є якийсь продукт з солодким смаком, то такий продукт зразу робиться пріоритетним. І це би не створювало жодної проблеми для людини, тому що в природі, в дикій природі, коли ми подивимося, то фактично джерел такого солодкого смаку дуже небагато. От. І навіть як ми подивимося на природні джерела солодкого смаку, такі як фрукти, наприклад, або ягоди, то вони переважно такі гіркувато-терпкувато-солодкі. І забагато цукру ви з них не витягнете. Досить згадати, от, може хтось з вас спробував яблука або груші дички. Це абсолютно не те саме, що яблуко або груша окультурена, та виведена в процесі селекції. Тому ізначально для нашого організму солодкий смак – це був сигнал, що в їжі є те, що потрібно для того, щоб дати енергію в першу чергу, а також необхідні будівельні матеріали і для нашого організму. Відповідно, ситуація змінилася, а наш організм все ще живе по старим правилам, по, скажімо, тим принципам, які були закладені в процесі еволюції, які забезпечували нам як виду живих істот на цій планеті виживання. От. І на рахунок подолання тяги до солодкого, то тут потрібно розуміти, що є природні джерела, що в принципі тяга до солодкого смаку є природною. Відповідно, долати її не треба. Треба її взяти під контроль, обмежити до розумних меж. І в першу чергу треба усвідомити, що будь-які штучні неприродні джерела солодкого смаку, такі як цукор, і все, що з ним пов'язане, дуже інтенсивно солодкі речі, продукти, харчування, якісь страви, солодощі так звані, що все це воно для нашого організму є нездоровим, неприроднім і непотрібним. От. І потрібно, знову ж таки, коли ми говоримо про подолання тяги до солодкого, то зрозуміти, що солодкий смак, взагалі тяга до солодкого, вона може мати дуже багато причин. І потрібно проаналізувати, які в кожному конкретному випадку є причини. Наприклад, такими цілком фізіологічними причинами
тяги до солодкого, може бути просто нестача певних речовин корисних. Тобто, якщо перед вами, допустимо, я часто задаю запитання пацієнтам або пацієнткам найчастіше, які приходять до мене, і в них є, наприклад, бажання знизити вагу або подолати якусь надлишкову тягу до солодкого, то я завжди задаю запитання. Якщо перед вами покласти, наприклад, печиво Марія або якийсь льодяник, шоколадку і тістечко Наполеон, наприклад, то що ви виберете? І в залежності від того, в першу чергу, наприклад, бо дехто каже, я всі три виберу. То в залежності від того, що людина вибирає, що до чого в неї її тягне, то можна визначити приблизно, яких, скажімо, мікроелементів, яких поживних речовин їй бракує. Якщо це, наприклад, просто і хочеться чогось солоденького, і вона готова там на якусь печенюшку або льодяник, то швидше за все їй бракує хрому. І тоді потрібно включити в її раціон в вигляді біодобавки хром, колінат хрому, наприклад, а також пошукати, в яких продуктах міститься більше всього хрому. Хоча, власне, в таких от тих самих простих печенюшках він там десь є в якійсь кількості, відповідно, організм, оскільки знає, що він там є, то дає нам сигнал, що от хочу цього. Ми ж то не знаємо, із-за чого він цього хоче. Другий момент – це, наприклад, якщо людині хочеться шоколаду, то це може бракувати магнію або триптофану, така амінокислота. Якщо хочеться тортику Наполеон, тобто чогось жирного і солоденького, то швидше всього бракує, власне, триптофану, незаміненої амінокислоти, яка вкрай важлива для нормального функціонування нервової системи. Власне, триптофан з триптофану утворюється потім гормон щастя, серотонін, і відповідно людина себе добре почуває. Ви знаєте, є якісь певні норми, які узгоджені, наприклад, які виведені на рівні Всесвітньої організації охорони здоров'я. І ці норми, вони останні десятиліття методично поступово скорочуються. І останні, якісь передостанні рекомендації, це були 60 грамів цукру на день. Останні рекомендації 25 грамів цукру на день. Я прихильник цієї самої остаточної рекомендації, це 25 грамів цукру на день, це досить великий об'єм. Це декілька чайних ложок, якщо не помиляюся, то це буде десь біля 5 чайних ложок, досить велика кількість цукру на день. Тому вважаю, що цю дозу не бажано перевищувати. Вона для, в принципі, здорової людини буде достатньо нормальною, достатньо адекватною. По-перше, солодке краще їсти в першій половині дня, до 16-ї години. В 16-й годині можна зробити ще такий якийсь собі перекус, можна щось там з'їсти на вигляді якихось таких натуральних солодощів. Це можуть бути фрукти, ягоди, може бути якась домашня випічка. Чому? Тому що в 16-й годині в нас є три піки, коли підскакує інсулін в крові, це 12-й годині, 16-й і 23-й годині. Якраз в 16-й годині, ми біля 16-ї години, ми часом відчуваємо такий спад енергії, бажання щось з'їсти, перекусити, щось закинути. Це, власне, тому що підскакує інсулін, прибирає глюкозу з крові, і, відповідно, ми тоді відчуваємо, що добре було би щось таке з'їсти. Крім того, коли їсти чи спочатку, чи в кінці, аюрведа говорить чітко, що солодку їжу, солодощі потрібно їсти на початку трапези. Вона тоді буде краще переварена, засвоєна, і вона буде свого роду таким запобіжником від надмірного переїдання. Тому що коли ви з'їли шматочок солодкого, то організм, то мозок отримав сигнал, що він вже отримав свою глюкозу. Тоді легше
або, скажімо, менше людина з'їдає, менше шансів, що буде переїдання. Також це хороша, насправді, така, хороший варіант для жінок, тому що ввечері, коли чоловік приходить голодний з роботи, як вовк, готовий там що завгодно, кого завгодно з'їсти, то можна йому сказати, що люби, з'їж там тістечко з чайком, поки я там щось розігрію чи щось доприготую. Ну і поки він там тістечко з чайком споживає, то якраз він вже встигає оцей перший голод погасити, відповідно, знову немає переїдання і немає всіх негативних наслідків, пов'язаних з переїданням. Ну дивіться, це дуже просто. Чим природніше, чим натуральніше, натуральніші солодощі, які ми їмо, тим вони для організму будуть безпечніші. Ясна річ, в розумних кількостях. Тому що що за дуже, то не здраво. І в цьому плані фрукти, ягоди, особливо темні ягоди, вони є найбезпечніші і найбільш для організму, навіть найбільш корисніші, скажімо так. Як варіант може бути домашня випічка. Я так теж практикую, моя дружина часом там раз в тиждень може спекти якусь шарлотку або якийсь, навіть рідше виходить. Там раз на два тижні, спекти якусь шарлотку, якийсь там домашній пиріжок, сирник, і де ми просто контролюємо кількість цукру, яку ми туди кладемо. Це не білий цукор, це тростинний цукор. Можна використовувати стевію або екстракти стевії, тому що сама стевія, звичайно, вона має такий дуже специфічний присмак. І ну, я знаю дуже мало людей, які спокійно можуть використовувати стевію. Ще є такий момент, пов'язаний з медом. Мед насправді є дуже інтенсивно солодким, тому його десь можна прирівнювати до цукру в плані того, що його не потрібно споживати дуже багато, там до десертної ложки на добу, на день, там максимум столову ложку. І потрібно ну, аюрведа знову ж таки, вона чітко стверджує, що мед це є більше ліки навіть, аніж їжа, і що є певні умови споживання меду. Наприклад, найбільш корисним для організму вважається старий мед, який відстоявся хоча б півроку. Молодий мед, той, що відкачали от-от, і особливо травневий мед, весняний мед, він вважається для організму небажаним. Вважається, що він може завдавати також шкоди, не тільки користь приносити. І це перша причина основна, тому що цей мед є незрілим. Тобто в ньому є певні ферменти, які туди виділяють бджоли, і потрібно якийсь час, щоб цей мед відстоявся, настоявся, і тоді його можна використовувати в їжу. Звичайно, диво, тому що діти – це такі істоти, що вони на солодке налаштовані інстинктивно. Знову ж, давайте не забувати, що солодке – це є джерело енергії, це вуглеводи. Солодкий присмак, смак для нас має так само білок, має жир. Відповідно, то все, що будує наш організм, що дає йому енергію. Жири, вони будують так само, вони входять в склад гормонів, вони входять в склад мембран наших клітин. Відповідно, діти, вони активно ростуть, вони переповнені енергією, вони активно, в них розвивається мозок, в них розвивається тіло, вони постійно вивчають світ, їм потрібна величезна кількість енергії. Відповідно, вони природно, інстинктивно тягнуться до солодкого. Але знову ж таки, тут потрібно забезпечити розумний баланс і потрібно робити все можливе, щоб 90%, ну, 100 важко досягти, але щоб принаймні 90% солодощі вони отримували з природних джерел, щоб вони не отримували їх в вигляді такої сміттєвої їжі, в вигляді тих якихось печенюшок, пряничків, тістечок, тортиків і тому подібного, насправді, такого харчового сміття, яке переповнене трансжирами, переповнене білим цукром, білим борошном. Часом читаєш
етикетку, таке враження, що там таблиця Менделєєва викладена. І таке є, і сяке є, і тому подібне. Що може бути для дітей корисним? Дивіться, як варіант, можна дитині з собою в школу дати темний чорний шоколад з горіхами. Чому? Тому що от в жодному разі зранку їх не годувати чимось інтенсивно солодким та не давати їм тістечка. Чому? Тому що швидкі вуглеводи. Пішла глюкоза в кров, спочатку в них є спалах енергії, а потім вже другий-третій урок, і вони вже, або там через пару годин, вони вже раз потухли, вже знову біжать, вже хочуть знову солодкого. Відповідно, їм треба насправді навчити їх от з дитинства давати їм складні вуглеводи. Тобто зранку добре, щоб була якась каша. Це може бути молочна каша, може бути з рослинним молоком, може бути з коров'ячим молоком. От, і солодкого якогось там цукру додати туди по мінімуму чи меду. От, мед пам'ятаємо, що не можна гріти більше 40 градусів. Ну, ще там більше 40 до 60 ще куди не йшло. Він тоді якби втрачає частину своїх властивостей корисних. Більше 60 робиться токсичним. Отже, ставте лайк, якщо вам цікава тема. Підписуйтесь на канал і обов'язково поширюйте відео. Дякую.